Порожні крісла та кулуари. З травня Верховна Рада розглядає виборчий кодекс, і відтоді взятися за будь-яке інше питання не в змозі. Як тривають будні народних депутатів і хто в Раду взагалі приходить? Про це далі. У розгляді виборчого кодексу шкода тільки доповідача. Він цілими днями вже другий місяць поспіль біля трибуни зачитує кожну поправку до масштабного документу. І всі зауваження нещадно провалюють. Коли ви відкриєте таблицю порівняльну до виборчого кодексу, ви побачите напроти кожної поправки з 4,5 тисяч. Рішення не прийнято. І так 4,5 тисячі разів. Тобто комітет просто усунувся від ухвалення рішення стосовно кодексу. І через те ми сьогодні завалені поправками, і ми мусимо йти по всіх 4,5 тисячах поправок. Зрозуміло, що голосів за будь-яку правку зараз недостатньо, тому ми просто пройдемо технічно цю обов'язкову частину розгляду. Потім буде засідання комітету, яке прийме виборчий кодекс в редакції, запропонованій робочою групою. В цій редакції комітет запропонує на фінальне голосування. Зараз ми проходимо просто абсолютно фейково, не потрібно, але, на жаль, обов'язково передбачено регламентом процедуру розгляду усіх прав. Але вся ця багатогодинна робота може звестися на нівець. І парламентські години будуть дарма згаяними, адже вже зараз зрозуміло, що мажоритарники не підтримують відкриті списки, а списочники не бачать, що документ скасовує мажоритарку. Насправді, кожна фракція зараз веде консультації з приводу того, наскільки цей виборчий кодекс сьогодні потрібний. По великому рахунку, це та ж мажоритарка, коли депутатів розподіляють по округам, по регіональним округам, наприклад, Черкаська область, там 8 округів, 8 депутатів, які фактично будуть боротися за рейтинг партії. І люди будуть визначати, хто з них буде перший в списку, другий, третій, четвертий, п'ятий. Але кожен з них буде займатися, в тому числі, якщо це будуть недобросовісні кандидати, гречкосійством, підкупом і так далі, задля того, щоб і партія більше набрала, і він, як мажоритарний фактично депутат, закріплений за округом, теж потрапив до парламенту. Це і є сьогодні проблема. Блок Петра Порошенка, там же історія яка. Там 50% мажоритарників, 500% людей, які прийшли в парламент по списку, бо по багатомандатному округу. Тому я думаю, що блок Петра Порошенка там умовно, коротше, буде 50 на 50 голосувати. Люди, які там зараз працюють в мажоритарних округах, вони не приїдуть голосувати. Звичайно, це жахлива історія. Але вони скажуть так, що ми приїдемо в Київ, якби що ми проголосуємо, що не проголосуємо, на вибори нам це не вплине. А там зустріч ще з 20 групами людей вплине на вибори, тому ми робимо свій вибір от в таку-то користь. А тим часом робочі дні нардепів можна було б використати для більш нагальних проблем. Проте, знову ж таки, через навалу поправок припинити або відкласти розгляд виборчого законодавства неможливо. Дійсно, з одного боку, виборчий кодекс – це дуже необхідний документ, але абсолютно точно, що є питання, які сьогодні для українців є значно більш важливішими. Мова йде, припустимо, про постанову про зупинення зростання комунальних тарифів. Зрозуміло, інші питання, питання пов'язані із підвищенням зарплати і пенсій. Я спеціально не полінився, пройшов 49 чоловік знаходиться в залі, на екрані 278, продовжується те ж саме враньо, що і було. Я зараз перед засіданням зустрічався з мерами городів, і ви знаєте, жуткую картину ми всі слышали сьогодні. Шахтери вийшли, перекрили трасу, тому що їм не платять гроші. Убил повністю відміна нічного тарифу, убило освітлення в наших селах. Міра нет. Сьогодні те, що нам зараз розказали з прифронтових районів мери, війна йде саме настояща. Стріляють більше, ніж про Порошенка. І одні, і вторі. Тому нам треба просто зрозуміти одну просту річ. Ця Рада, вона взагалі не працює. Це вже передвиборний безплатний штаб. І голосувати вже на парламентських виборах просто за мир і за тих, хто хоча б знизить ці драконівські тарифи. На це скликання нардепи вже не сподіваються. Ті, хто навідується в Раду, надовго не затримуються, оскільки розпал передвиборчої кампанії. А за трибуною вже навіть не в напів, а у практично порожній залі зачитують поправки. Розгляд виборчого кодексу почали у травні. Нині ледь дійшли до екватору. Зі сподіваннями, що до закриття сесії бодай за щось проголосують. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Вадим Свиридонов, Геннадій Анікієнко, подробиці телеканал Інтер.